Накигай, накигай. Скоренько, йо-ма-йо, йоханий бабай, каже. Хто лише є зі звірниками, того будемо на... Чекай, пхай ручку, пхай... А що ти, ти не знаєш, хто збирає? Чекай, пхай ногу, а ну пхай руку. Нормально, класно. Ти як той лікар. Він і говорить, танцюємо. Як тебе звати? Андрій. Андрюшка, слухай мене уважно. Як ти будеш тако ходити, як я тепер бачу, як ти ходив, то ти будеш зараз ще, я тобі ще накигну щось. Але тобі так натягну, що це буде капець. Тако, дивись, коли тебе танцює одна дама, люба, ти туди кидаєш і лапаєш другу. Ти мене зрозумів? Молодець. І так, хто там є? Хто там? Що за пасик? Що за пасик? О, є. Так. Вінник де? Де Вінник? Де Вінник? Де Вінник, йолки? Дай йому Вінник. Поїхали, дай свою дальше. А де ходить той на весіллю? Ходить сюди. Я тебе попереджав. Я увидів, що ти тормозиш. Ходи сюди. Я зразу людей виджу. Зразу. Ну а я що зроблю? Давай, накигай. О, бери. Бери віник, танцюй. Кидаєш віник, лапаєш любу купилу, любу. Яка танцює... Ні! Яка танцює Вінника? Пау! Вигнали! Давай, давай! Вінник до гори! Лопай! Молодець! Нарешті дійшло! Накигай! Накигай! Я скажу, коли зняти! Натягай! Натягай! Ніхто нічого не скидає, поки я не скажу! Хто з Вінником лишиться? Ходи сюди до мене! Де ти? Де той? Де він? Накигай! Де ти пішов? Що ти сліпий, що? Накигай! Твій розмір якраз! Накигай! Зараз поміряєш, якраз буде на тебе. О, є, раз, файно. Хай ручку, оту ручку, друг. Тихо, най, нормально. Диви. Тримай, пивали, танцюєм. We'll be right back.
пари меняются. Та шукай, що ти став, як той. Як той на весілю. Що? Тримайся далі за груди. Класні груди. Любиш груди, так? Тримайся далі. Стоп! Чекай, чекай. Ні-ні-ні-ні-ні. Це твоє. Натягай, натягай. Тримай. Немає для нього. А ти тримай. Тихо, тихо, тихо. Ми знаємо. О, файно. Настояща Маруська. Віді гори, дай собі далі. Молодец, молодец, молодец. Ще одна є, ще одна десь плаває. Дівчата, не ховатися, ховатися не можеш. Пане староста, ну що я зроблю? Петрусю, так, ми тобі легонькі, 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 легонькі. Ми йому легонькі. Ти знаєш, то і пасує тобі. Ви, класні, є? Де Віник? Де Віник? Пари меняйся, скоренько! Єс! Ходи, ходи сюда. Дай. Ну якраз класно. Йому якраз буде пасувати. Настя, да? Накигай. Ніштушку накигай. Нормально, нормально, нормально. Это самое, що тобі, що йому. Клас, нічого, нічого добре. Віник, пивали! Він скорше злапав, я все бачу. Давай лапай, ти будь сидіти. Давай ще одна плаває. Ще одна є. А я тобі що казав? Давай шукай, бо ще одна є. А ти? Тримає. Тримає. Ходи сюди. Треба боротися за даму. А ти що думаєш, тільки просто? Ходи сюди. Петя. Петя. Де він є? Дай сюди, дай сюди. Ми тебе зараз... Ну що, як ти... Ти до кого ходиш, знаєш? Ти як той на весілля, знаєш? А ти думаєш, що вона до тебе щось... Ти що думаєш, що вона до тебе сама прибіжить, чи що? Нормально, га. Хто? Не помінявся? Покажи, хто. Сюди. Покажи. Чесно, хто не помінявся, руку підняли до гори. Скоренько. Ану на них подивіться, я буду бачити. Є? Ну, зараз подивля. І так, відео не рисуємо далі! Ей, тримай, файно! Класно. Що?
То видно, ти маєш гріх, куди йде всі не поміняв, бо я так поняв. А гріх приховати ведеш. Ходи сюди, ми тобі накинемо. Петрусю, накидай скоренько його. Та що ти не будеш? Хто тебе питає? Та що не будеш? Ходи сюди, всі накидають, то ти що? Кольорові чи що? Ти що? Ти що не такий? На чого олігар чи що? Що ти думаєш? Ти хто такий? Не всі чорні, а ти білий чи що? Хай руки. Скоренько. Файн, пхай далі, пхай маленький, пхай, чекай. Добре. О, єс, єс, але, ва, а до тебе черво. Ти настоящий, той як ти лякайся. Той самий. Чекай, файно, то допускай, відник до гори, танцюєм, вибили! Yes! Yes! Ти молодець! Ти настоящий хірург! Хірург! Так! Так, хто? Хто з Віником? Патлати, ходи сюди! Патлати, ходи! Тобі повезло! Тобі повезло, знаєш що? Я тебе вже одівати не буду. Ти мені знайди даму, даму, яка не танцювала Віника. І приведи мене сюди на середину. Їх є багато кругом стоять. Скоренько хап, хап і привів. Я чекаю, я не знаю. Та що, чого ти мене кличеш? Ти приєднає? Оксано, він тебе просить, але я що зроблю? Оксанко, диви, диви. Ладно. Аж на коліно встає. Так, і ще мені одну даму найде. Ще одну. А я же. Ти чекай, ей, прррр, куди пішов? І що? Що? Да де? Той хоче, той... Не давай. Ще одну даму. Так, буде зараз... Якщо ти хочеш танцювати, ти хочеш танцювати? Ти вже будеш стояти. Молодець. Да найди ще одну даму, дивись. Стоять, диви. Ні, найн. Невеста найн. Невеста з ким стоїть, де? Вау. Взяв і привів сюди. Взяв і привів. І так, з ким ти... Стоп, тихо. З ким будеш танцювати? З цією дамою чи з цією дамою? Ні, з одною, як дома? Добродова. Так, понял? І так, де Віник? Сюди. Стоять. Віник. І так, дівчата, зараз хлопчики стають на місці, а дівчата будуть лопати хлопчиків. Так, хлопчики лопали дівчат, а ви балдієте. Єс! Танцюй! Сам стоїть як патик. Бррр. Вона скоріше. Вона, я бачу. Що зі стало? Я не пам'ятаю. Хто має хап? Хто скоріше до тебе? До тебе хто скоріше хап у тебе? Як він? Не бреши. Нема вже? Чесно. То давай хто до тебе. Давай хто до тебе скоріше прилетить туди, тебе хапне і туди будемо так бачити. Давай, стаєш тут. Давай на середину. Ту вставай. На середину. Ту, де я тобі показав пальці. Ту! Ту! Чка! Ти стаєш ту! Ту! Ти стаєш там!
Скоріше. Поняв. Так, накидай кицою друзі. Хай ножку. Скоренько. Yes. Файно. Тримайся за мене і пхай ногу. Попадай в дірку. О. Віри, танцюєм. Де Віри? Де Віри? Йолупи. Танцюєм. Я тобі дам. Дівчата, лапаємо хлопа! Любого хлопа! Оксана, ти що? Ти кого тримаєш? А що вона? Чекай! Ей! Нє! То це твоє! Це твоє! Нікому? Тихо! Не передавай нікому! Ми маємо своє для неї! Давай сюди, Петрусю! Скоренько! Пхай! Вона потім забере, ми її подаруємо! Вау! О, єс! Де Віник? Де Віник? Йоханий бабай! Поїхали! Танцюємо! Ха-ха! Скоренько! Ще один є! Нема вже! Бери, накигай, тобі пасує, тобі ленький, до чого рвало йде. Я не поняв, ти що хотіла украсти, чи що? Ми тобі накигнемо ще раз, аби ти більше не ховала. Хай нову, скоренько! Сто капець! Чи що? Ні, зняти ще не треба. Коли зняти, я скажу. Накидай поверха. О! І на другий раз під спідницю не ховай. Де Віник? Де Віник? Де? Ваня Віник. Поїхали, танцюємо! Любого! Хап! Попався, молодець! Є! А я все літала, ну я так і знала. І трусики накидає, запихає. Хай на важку! Дивіться, як тобі до червоного плаття і цього синенький йде, ні? Вау, диви. Без підницю не пхай! Де Віник? 45%. Поїхали, танцюємо! Давай! Ходи, маленька сюди, ходи.
Де вона є? Де вона є? Де та маленька, що скакала, бігала? Чесно, кажи. Що ти не знаєш? Хто? На. Пам'ятає, не пам'ятає, забираю. Файно закрути пустину. Закрути пустину. Файно. Молодець. Куди? А хто? Куди? Хто? Що хто? Віта то хто? Я не знаю. Віта? То я маю кого брати трусини кляти? Віту, так? Ні? Так? Добре є. Поїхали. Ходи сюди. Накидай трусини. Скоренько я чекаю. Бо я зараз натягну комусь ще інакше, ще тяжче. Скоренько. Раз. Бо я накигну на голову. Два. Молодець. Запихай, то нічого нема страшного. Та нічого. Та фігня. О, класно. Вінник, пиво, дай своїм. Оксано, я чую твій голос, іди до мене. Ми тебе накинемо труліки. І фані. Ні, труси. Вона хоче труси. Оксано, чого я тебе маю вбирати, що? О, диви. Єс, класно. Оксаночка, але ти мусиш брати віник, а ти бери свого партнера і танцюємо з віником! Все літала, но я так і знала. О! Ує, ує! Ти настоящий футболіст! Борєщик! Файно надягай. Файно, класно. Вау! Бучемний. Ти на старості, баба баскочий. І так, Вінник Дори, дай свої дачі! А-ха-ха! Натягніть, будь ласка. Ай. Оп. Кидай віник. Кидай віник, лапай хлопа. Є? Є. Ходи сюди, ходи сюди, маленька. Де там? Де там маленька? Де вона є? Ходи сюди. Ти вкрала двоє трусів. Я тобі накину, ти вже це не вкрадеш. І так, де Вінник? Єс! Танцюємо далі! Тихо! Thank you.
Так, і так ми вже приплили. Єс, що ти ховаєш? Я тебе зараз накажу, що чекай, за те, що ти війни ховаєш. Але в самому кінці. І так, тепер мене... Хто звідти? Хто лишився? Де дама? Що таке? Що там є? Возьми мене в полон. Возьми мене в полон. Вона не помінялася? Куди кінцю? Кінцюньо! Тихо, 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 най! На мене! Куди сюди? Дуже все, ми вже приплили. Куди не переживай, я тебе нічого не зроблю. Нічого не зроблю, кроме хіба крокодила. І так, зараз, тоді, що мають нашу форму, стають по цій стороні, а тоді, що не мають форми, стоять по другій стороні. І так, натягаємо шапку. Що ти? Спотіла, да? Ну нічого. Все пройдет. Натягай шапку.